У Кубку Пожичевського, що проходить на Полтавщині, зіграли матчі третього туру. ПФК «Суми» здобули 3 очки у грі з командою «Мир» з Горностаєвки. Єдиний гол у матчі зафіксували на 37-й хвилині. Після нереалізованого пенальті у виконанні Лебеденка на добивання зіграв Гребенюк. Нафтовий «Кукернафта» здобув 1 очко у матчі з Решетилівським «Динамо», зігравши у нічию 1-1. Після 3 матчів ПФК «Суми» має у своєму активі 7 очок та посідає 2-ю сходинку. Охтирчани на 5-й позиції з 1 очком. Продовжує лідирувати ФК «Полтава» з 9 очками.